Яким буде розвиток сільського господарства та агропромислового комплексу у 2018 році, намагалися спланувати під час засідання комісії з аграрних питань. Загальний обсяг фінансових ресурсів, передбачених для реалізації програми до 2020 року, складає 73 мільйона, в тому числі 40,7 мільйона – це обласний бюджет 55,5%, і 32,5 мільйона – це місцеві бюджети 44,5%. За словами Сергія Фролова, у 2017 році суму, яка виділялася на цю сферу, використали не повністю. Вільними залишилося майже 800 тисяч гривень. Що буде цьогоріч, прогнозувати зарано. На сьогоднішній день реалізовано та знаходяться на завершальній стадії реалізації власне 20 проєктів на суму 49,3 мільйони гривень. Якщо говорити, що це за проєкти, то що стосується сільського господарства і збільшення доходів домогосподарств, то це якраз створення мережі міні-ферм. Але ці міні-ферми повинні бути за зразком європейських стандартів. Лише за таких умов виробництво буде ефективним, говорять фахівці. Директор департаменту економічного розвитку Інна Іщенко вважає, на Полтавщині варто краще розвинути аграрний сектор і фермерство. Тому саме на це робитимуть ставку у 2018-2020 роках.